не голосує за дане рішення. Нагадаємо всім, що коли створювалась комісія, всі переконували, що комісія створюється лише для вивчення ситуації та напрямків виходу з кризової ситуації. А сьогодні бачимо те, про що ми і говорили. Комісія створена була для швидкої передачі концесії Чара та Поволонера. Є зауваження до роботи комісії, які публічно були нам озвучені ЗМІ. А головне, ми не можемо визнати переможцем конкурсу організацію, яка фінансово не спроможна забезпечити обіцяне ними інвестиційне фінансування. Даний так званий пропонований до затвердження переможців конкурсу з ТКНТ мав би бути взагалі недопущений до конкурсу. Одним із головних завдань комісії було вивчити документи, що підтверджують можливість претендента забезпечити взяті на себе фінансові зобов'язання з виконання інвестиційної програми розвитку об'єкта концесії та сплати концесійних платежів. Подана документація не відповідає вимогам конкурсної документації. Фірма створена лише в 2015 році. Фінансовий звіт за 2015 рік нульовий. У нього взагалі немає досвіду роботи в даній сфері. Статутний капітал – 1 мільйон гривень, з яких не оплачено 890 тисяч гривень. Штатний розклад складений 1 квітня 2016 року, напередодні подачі документів на конкурс. В інвестиційній програмі ми не побачили обіцянок даних громаді міста. Відсутні гарантії по зниженню тарифу за тепло. Представник повідомив, що тариф буде визначати НКРЕКП, тому обіцянок, які чекала громада міста, не буде. Не бачимо, в якому році буде відновлено гаряче водопостачання храних мешканців. Не бачимо обіцянок заміни котла з газом на твердопаливний котел, в якому буде можливість використовувати вугілля з наших шахт. Заборгованість, яка зараз існує у майже 100 мільйонів гривень, фірма на себе не бере, а залишає її для сплати громаді міста. Хоча обіцяли зовсім інше, оскільки один з аргументів, які лунали в захист концесії, було, що місто не спроможне погасити таку велику заборгованість. Відповідь на запитання про фінансове забезпечення представником фірми з ДКНТ взагалі дивує, коли нам повідомляють, що це не ваше діло, де ми будемо брати кошти. Це відповідь фірми, які хочемо доручити такий об'єкт. Ми за те, щоб теплокомуненерго надавало громаді міста якісні та доступні послуги, щоб громада була впевнена в цьому, оскільки вчора теплокомуненерго є монополістом у місті по наданні теплопостачання, а тепло це життєво необхідне для наших осель. І головне, вчора теплокомуненерго опалює бюджетну сферу, це лікарні, дитячі садочки і школи. Важливо, щоб такий стратегічний об'єкт, як вчора теплокомуненерго, був у надійних руках, і громада була спокійна, що вона в теплі і в безпеці. Дякую. Дякую. І була рука від Івана Гуляди, кота, і ще питання задавав.